Заняття в басейні, тренування у спортивному залі та риболовля. Реабілітаційна програма для бійців АТО вже 3 місяці допомагає воєнним, що отримали поранення на сході України. Розробкою програми займались співробітники благодійного фонду Бориса Філатова. За словами народного депутата, він надихнувся прикладом Ізраїлю. Усі хороші ідеї, вони вітають в воздухі, але вона матеріалізувалась після того, як я зустрічався з послом Ізраїля в Україні. Після нашого такого розмови, я зрозумів, що ми можемо постараться хотя бы на региональном уровне, на уровне города Днепропетровска, эту идею реализовать. В основу реабилитации положена модульная система. У нас есть и бассейн, у нас есть спортивный зал, и массажные кабинеты, и психологи. С учетом индивидуального подхода к каждому пациенту. Програму розробили таким чином, щоб слідкувати за станом бійців від лікарняного ліжка до повного одужання. Місця для тренувань і реабілітації надає Дніпропетровська медицинська академія. На думку спеціалістів, фізична активність необхідна пораненим для повного відновлення моторики кінцівок. Кожен боєць може висловити свої побажання щодо курсу і його скоригують індивідуально. Я з багатьма бесідувала з різних городів. Є Кривий Рог, тут їм предоставили і жилье, и комплекс физической реабилитации по их выбору. Либо это массаж, либо психологическая беседа, либо бассейн, либо зал ЛФК. Это все идет не по принуждению, по их желанию. Те, которые желают, они приходят, занимаются. Но бассейн в основном любят все. Реабілітація в 3 етапи. Перший – нагляд за бійцями одразу після операції. Другий – лікувальна фізкультура та масажі. Заключний етап – це відвідування басейну та заняття у спортивному залі. З бійцями працюють професійні психологи, а волонтери для них організовують фестивалі та реабілітаційну риболовлю. Басейн і масаж, мені кажется, не всім підходить, тому працює багато груп мишць. От, у мене ранение нижних конечностей, поэтому бассейн вообще отлично помогает, реально. Ранение получено давно, а по большому счету заниматься реабилитацией в Днепре никто не делает этого. То есть да, починили, докторам большое спасибо, это правда. Ну а потом каждый решает вопросы самостоятельно. Аліна Цибульник, новини 9 каналу.